продаєте квартиру? Як правильно визначити ціну? Як повернути усе в неї вкладене і виручити бажану для вас суму? Є секрет. І сьогодні я, Тетяна Кравець, ріелторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест», з вами ним поділюся. Вітаю усіх! До речі, найцікавіше буде в кінці цього невеличкого відео. Обов'язково додивіться його. Що ви подумаєте, коли я скажу вам, що знаю, скільки коштує ваша квартира? Так, саме ваша. Ймовірно, ви, м'яко кажучи, мені не повірите. Егеш, ну дійсно, хто ліпше за вас знає ціну вашого житла? Місця, в яке ви вклали душу, за яке колись, ймовірно, заплатили немалі гроші, в якому пам'ятаєте ціну кожного відремонтованого куточка. Повірте, я тут вас дуже добре розумію. Сама продавала власну квартиру, але це інша історія. Насправді, ціну вашої квартири визначаєте не ви і не я. Це робить ринок нерухомості. І я беру на себе сміливість стверджувати, що знаю ціну вашої квартири тільки тому, що знаю, як працює цей ринок і які ціни на ньому актуальні в кожен конкретний момент часу. Як я це дізнаюсь, зараз усе розповім. Але спочатку давайте поміркуємо, з якої такої стелі береться ціна на нерухомість. Перший варіант. Людина купила житло за певну суму, прожила в ньому певну кількість років, вклала багато грошей в його ремонт. А коли продає, то додає вартість квартири і вартість ремонту. Все ж ніби логічно. Адже вкладені гроші треба повернути. А тепер питання. А ви впевнені, що хтось інший не продає таку ж квартиру, як ваша, за суттєво менші гроші? Тоді хто ж купить у вас дорожче? Окей, тоді є другий варіант. Скажете ви, вивчити сайти оголошень і зрозуміти, які ціни ставлять на нерухомість, схожу за параметрами до вашої. І знову питання. А ви знаєте, скільки часу стоять на сайтах ці оголошення? Може півроку, може місяць, може рік. Чому ж ніхто не купує? Виходить, і такий спосіб не дає реальної картини на ринку. І це давно зрозуміли професійні ріелтори. Що ж вони зробили? А зробили ріелтори єдину правильну в такій ситуації річ. Створили спільну базу проданих об'єктів. Саме проданих. Якщо просто, то це перелік успішних договорів купівлі-продажу. Звісно, зі збереженням таємниці усіх особистих даних. Доступ до цієї бази, до речі, маю і я, і інші ріелтори, які входять до Асоціації фахівців з нерухомості України. Що дає ця база? Вона показує реальну картину, за яку ціну, в який період продають квартири і будинку в нашому регіоні. Це як в медицині. Ми бачимо не те, які ліки виписували пацієнтам, не те, що самі вони вирішували приймати, а саме ті засоби, які їх реально вилікували. Погодьтеся, що часто це геть різні речі. Це найголовніший інструмент кожного ріелтора, який береться продавати вашу квартиру. І саме завдяки цьому є реальний результат його роботи. А тепер про цікавинку, яку я обіцяла вам на початку цього відео. Я усіх бажаючих запрошую на безкоштовну консультацію з визначення реальної ціни вашого житла. Мої контакти побачите зараз на екрані і в описі до цього відео. Спитаєте, навіщо це мені? Все просто. Я зацікавлена у розвитку цивілізованого ринку нерухомості. Я зацікавлена, щоб ви продали свої квартири швидко і успішно, без поневірянь по сайтах з оголошеннями і трати свого часу. Ще раз, я безкоштовно назву вам реальну ціну вашої нерухомості, після чого ви будете самі вирішувати, що робити з цією інформацією. Ну а поки що я, Тетяна Кравець, зичу вам укладати тільки успішні угоди у вашому житті. До наступної зустрічі тут на 12-му каналі.